Слушай, папа, поснимай, пожалуйста, вот мужчина нам будет показывать. И вот тут здесь еще робится, значит. А скільки вже почав? 5 місяців. Літа, літа, літа. 3 роки тут. Це вже... Води гарячу, ціни літо не було. Це вже 4 місяці, така... 5 місяць розрити стоїть вже. Угу. Це розрити стоїть. Залити водою. Місяць зараз ударить мороз, то значить, у нас опять буде проскоржені труби. С учетом того количества повреждений, на которые сегодня у нас есть, и акцент стоит на то, чтобы восстановить услугу по центральному отоплению, в том числе по другим адресам. Вы сейчас ждете хорошей погоды, но они ждут уже на протяжении 4 месяцев, да. Когда вот это будет убрано. 3 лет. Если бы мы сейчас сюда не приехали, и у меня есть подозрение, что такая ситуация осталась бы до весны. Таких случаев в каждом районе десятки. Если не сотни. Но я не могу лично выезжать на каждое разрытие, на каждую аварийную ситуацию, контролировать исполнение ваших обязанностей, которые лежат на вас. Сейчас главы районов точно так же нас слышат. У меня просьба главам районов по всем разрытиям, аварийным разрытиям, которые сегодня в городе Киеве есть, проконтролировать список разрытий, дать полностью список разрытий и сроки их устранения. С початку року 2700 аварий, повязанных... Это только за оці полтора месяца. За півтора місяця, можете собі уявити. С початку опалювального сезону півтора місяця 2700 аварій. І це пов'язано з зношеністю труб. Наше завдання і заміну труб робити, і завдання швидко ліквідувати аварії, і в тому числі наслідки аварії, які ми зараз тут бачимо, коли вже довгий час розрив двір, і люди, мешканці цього двору, не можуть нормально пересуватися. Скажіть, на вашу думку, після розриву з КВНР? Ми зараз, йдуть переговори, дуже інтенсивні переговори зараз, і інвестори із Сходу проговорили, з Західної Європи проговорили. Ми говоримо про передачу управління компаніям, які мають достатньо великий досвід управління такими великими ресурсами, енергомережами, тепломережами, як Київенерго. З одного боку, з іншого боку, ми також готуємося, що ми можемо взяти на баланс нашого міста для того, щоб місто вже виконував ті зобов'язання. Причина це не розрив, закінчення концесії з Київенерго, це перше. Про продовження ми не говоримо, тому що багато нарікань, які на сьогоднішній день кияни, їх нікого з киян не цікавить. Хто баланс отримував, чому це сталося, їх, кожного кияна, кожного мешканця цікавить. Чому у мене нема чи холодної, чи гарячої води? І наше завдання робити так, для того, щоб швидко ліквідувати наслідки аварії. Це перше. По-друге, перекладувати тепломережі. Одне можу сказати, що це великі кошти, і не всі партнери, інвестори, іноземні компанії, які вивчають ситуацію, готові вкладати. Це ми говоримо про мільярди. І, на жаль, це мільярди не тільки гривень. Тобто поки...